цій залізниці я катала свого сина. А зараз я катаю інших дітей своїх. Дуже довго вони просили. Ми коли гуляли по парку, була така мрія прокатитися на поїзді. Це перша поїздка в мене з внуком. Ми чекали, коли залізниця почне працювати. І зразу прийшли. Це, мабуть, другий рейс. Це дуже чудово. Діти дуже раді, і ми радіємо за них. Мені з першого класу всі казали, що в мене дикція гарна. Тому, коли я сюди прийшов, мене на першому ж занятті посадили за мікрофон, і я почав оголошувати об'яви. Планую піти на диспетчера станції. Перша платформа. Нумерація вагонів з головним поїздом. Будьте уважні та обережні. Не підходьте близько до краю платформи. Залізничники обслуговують всі технічні засоби і пасажирів, але вони здійснюють це все під контролем інструкторів.